є те, що ця ідея малої академії наук в нашій області, вона дуже прогресує і постійно досягає нових результатів. З нашого боку, з боку влади, ми намагаємося сприяти цьому і всебічно освітлюємо ці події, які пов'язані з малою академією наук насамперед. Взагалі, підготовка молоді, юнацтва, дітей до дорослого життя, вона в пріоритеті Полтавської військової адміністрації, мала академія наук, зокрема. Я вам хочу довести, що ось цим поривом таким манівським ми заводимо і інші наукові і науково-творчі якісь ініціативи. Наприклад, сьогодні Гадяцький фаховий ліцей імені Катерецького випустив свій подкаст, який присвячений 175-річчю Олени Пчілки. І в них дуже гарно вийшло. Мені особисто дуже сподобалось. І не обмежуються люди лише манівськими своїми якимись ініціативами, тому що тут воно більш, мабуть, формалізовано. А що стосується безпосередньо МАН, ви вже побачили, що найкращі роботи, переможці конкурсів, переможці певних етапів конкурсів, вони постійно запрошуються для зустрічі і максимально висвітлюються в засобах масової інформації, які це можливо. Тому ми вдячні Валерію Бикову, як керівнику комунальної установи, яка безпосередньо це організовує, за ту проактивність, яка існує. І насправді це дуже важливо для того, щоб діти, їхні керівники наукові в процесі підготовки висвітлювали це в науково-популярній формі. Ми, думаю, започаткуємо якісь такі проекти разом, і це буде лише формалізовано в рамках місць і все таке іншого, а буде ще і більше спонукати нашу молодь до тих активностей, які ми будемо бачити в майбутньому.